Сьогодні на базі підкомітету відбувся круглий стіл, головною метою якого було створення умов для мінімізації харчових відходів. Обговорювалися питання створення прибуткових банків в Україні та взагалі запровадження сфери та взагалі з вирішення питань харчових відходів. Були присутні представники бізнесу, були присутні представники влади, Держпродспоживслужби, були представники податкового комітету, які 100% нам допоможуть у вирішенні цієї ситуації, тому що при будівництві сфери ми не зможемо не залучити саме цей комітет, він обов'язково буде розв'язати нашу законодавчу ініціативу. Ну, бажання є у людей, бажання є у бізнесу, і у всіх, і ми бачили представників громадських організацій, які безпосередньо займаються допомогою людям, яким потрібні харчі, тобто і отримують десь у ретейлерів ці харчі, їм передають. Тобто всі гравці історії у нас, в принципі, є, всі зацікавлені. Ну, тепер будемо просто займатися зараз аналізом і коли ми зможемо, отримуємо вже результати більш-менш якихось досліджень, вже перейдемо до фундаменту розроблення законодавчої ініціативи. Проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день у світі, за офіційними даними ФАО, 1/3 всіх продуктів харчування втрачається марно. На сьогоднішній день в українському законодавстві питання харчових продуктів, харчових втрат, харчових відходів, воно освічене недостатньо. Харчові відходи взагалі не регулюються законодавством. Харчові втрати як поняття загалом відсутні. Тому наразі ми стоїмо перед бажанням мінімізувати ці харчові втрати, харчові відходи та передати максимально можливу кількість продуктів на благодійність, тому що питання харчових втрат і харчових відходів – це питання недосконалості продовольчої системи, яке відбувається від виробника до остаточного споживача. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що це проблема екології, це проблема економіки, соціального фактору. Разом із тим, що ми викидаємо продукти харчування, є люди, котрі їх потребують, тому от з'явилася така законодавча ініціатива, і ми будемо намагатися врегулювати дане питання. Це була перша зустріч. Ми створюємо робочу групу задля подальшої роботи. Далі ми будемо працювати над питанням просвітницької діяльності, над питанням податкового корпусу, над питанням регуляції харчової безпеки. Також будемо детальніше розглядати питання законодавчих, вже існуючих ініціатив, і будемо намагатися вписати харчові відходи в рамкові проекти, які на сьогоднішній день існують щодо відходів загалом. Тема дійсно дуже важлива. ФАО займається цією проблемою достатньо давно. ФАО є организация, которая в силу своего мандата вообще сформулировала, что такое пищевые отходы. То есть это еда, пригодная для употребления, на которая намеренно выбрасывается в мусор. В этой ситуации, естественно, минимизация пищевых отходов является для нас одной из основных задач. Мы понимаем, что это, кроме всего, это, во-первых, проект социальный, во-вторых, достаточно экономичен. В-третьих, мы очень хорошо понимаем, что это очень большой вклад в экологическое дело, да, и по этому поводу, я так понимаю, мы сидим в экологическом комитете Верховной Рады. Вместе с тем, на что хочется обратить внимание, что еда, кроме всего прочего, это вопрос, четко урегулированный в европейском законодательстве. Я к удивлению своему не обнаружил здесь целого блока вопросов, без которых функционирование фудбанков, например, будет невозможно, даже без относительно законодательно, если все это принять и иметь тот опыт, о котором я, к слову сказать, очень много положительного слышал. Вам большое спасибо за то, что вы делаете.
Я не увидел здесь вопросов, связанных с харчевой безопасностью, правда, с введением норм ХАСП, например, да, потому что без этого будет очень тяжело, наверное, все делать. Есть опыт, есть целый ряд законодательных инициатив уже, как все это происходит в Европе, если брать по-крупному. Есть целый ряд предложений, которые ФАО нарабатывает, и мы будем, наверное, готовы предоставить свои предложения по закону, ну, потому что и свои рекомендации, потому что нужно сделать в плане policy making. Мы где-нибудь к концу, давайте так, оптимистично, к 10 декабря мы готовы передать наше видение, что нужно сделать, да, и в профильные министерства, и, безусловно, в профильные комитеты Верховной Рады. Ну вот из такого, да, ну и безусловно, мы как организация, как составная часть ООН, мы будем вся и мандат, который связан с обеспечением глобальной безопасности, продовольственной безопасности, мы, естественно, будем всячески поддерживать это и на экспертном уровне, допуская, что на финансовом уровне, очень аккуратно допускаю, что на финансовом уровне. Мы всячески будем продвигать, ну и давать те, наверное, технологии, которые на сегодняшний момент существуют по работе с пищевыми отходами. У нас є в магазинах система ХАСП, тому ми знаємо, що це, ми це запроваджуємо. А як до нас потрапляють продукти харчування? У нас є розподільчий центр, на якому відбувається перший етап контролю. Якщо товар не належної якості вже там, або він трошки прим'ятий, він не потрапляє в наші супермаркети. Тобто там вже перший йде відсів. Далі, якщо товар вже пройшов цей контроль, він завдяки нашій логістиці потрапляє у наші магазини. Там ми його продаємо. Якщо він не продається, що ми з ним робимо? Якщо бачимо, що терміни спливають, ми робимо знижки на цей товар, намагаємося його продати. Якщо не виходить, тоді ми його списуємо, як і має бути по закону. Або якщо це, наприклад, випічка нашого власного виробництва, ми з нею робимо сухарі та продаємо їх знову. Вони дуже популярний продукт, особливо серед бабусь, які люблять їх смакувати з варенням та з молоком. Або це можуть бути товари, якщо це фрукти, овочі, наприклад, другого сорту. Таке ми теж практикуємо. Знаю, що до нас зверталися багато організацій, і раніше ми якось до 2013 року ми мали таку практику, що ми співпрацювали, не знаю, з якою організацією, але ми передавали їй продукти, в яких збігав термін придатності. Але потім на столичному ринку ми бачили наші товари, які продаються в переході. Тому якби з цього моменту ми більше перестали довіряти будь-кому, тому що ми знаємо, що ну в нас можливо ще поки що не той рівень свідомості у громадян, які готові під нашу торгову марку, тому що у нас є власне виробництво, яке товар, який ми імпортуємо з інших країн, і ми не можемо ставити під таку загрозу нашу репутацію. Тому ми цю діяльність повністю припинили. Що гарного, це те, що у наших колег у Франції є додаток, який називається Too Good To Go. Наша мережа з ними співпрацює. Як це працює? Ресторани та супермаркети, в яких є продукція, термін якої добігає кінця, вони просто звітують про те, що є такий в такому-то магазині, є такий-то товар за такою-то ціною. Звісно, вона знижена. І клієнти зазвичай це скуповують. Тобто магазин уникає списання, тому що списання, ви знаєте, що по закону ми за списання платимо. І я не знаю, як інші мережі, в нас є бюджетне списання. Тобто ми офіційно все це знімаємо, потім що ми робимо? Ми його скидаємо в біокомпактор обов'язково і спалюємо. І раніше також ми практикували співпрацю з кінологічними центрами, з зоопарками, з різними притулками, передавали їм продукти харчування, які були вже після терміну. Але потім ми також виявили, що не всі вони їдуть до притулків, часом вони їдуть на годування людей без місця проживання і так далі.
І тому ми також цю ініціативу завершили. А ще, якщо я не помиляюсь, виправте мене, будь ласка, але відходи тваринного походження належать до небезпечних, правильно? І тому ми взагалі цю продукцію ніколи нікому не передаємо, тому що її тільки, да, її можна тільки утилізувати. Коли продукти передають непосредственно людям, оператор ринку несе відповідальність за пищеве отруєння, яке буде. По закону ви не маєте це право робити. Потому что если что, то есть оператор рынка, на него накладывается штраф. Вторая ситуация – это утилизация. Недавно мы ехали с завода, молочного завода, у них утилизация идет продукция. Они говорят, нам очень дорого и тяжело найти непосредственно завод, который это будет утилизировать. Они нашли под Броварами какой-то завод, который скуповывает продукцию, делает, сжигает газ и делает электричество. Ну, это как из вариантов, то есть тоже Франция. Там через каждые 10 километров стоит завод, это очень прибыльно, они это утилизируют, где-то сжигают, где-то переплавляют, как один из вариантов. Но опять же, это все экономика. По продукции животного происхождения мы сейчас говорим, то есть это категория 3, она идет в промпереработку, идет на корма животных. То есть, возможно, вам целесообразно будет навести контакты с крупными производителями кормов для животных, которые будут с удовольствием забирать и данную массу пускать в кормы для животных. Ну, опять же, тут, согласно, по-моему, 6-й статье, в любом случае оператор рынка несет, что делать с этой продукцией, решая сам. То есть это вы как оператор рынка. Ну, це екологія і взагалі це екологія людини, її життя. Тобто я кажу за освіту і просвіту. Це Міністерство освіти і науки. В його складі є той же Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, який вже має досвід, навіть методичні посібники по теплим грядкам розуму. Це проста технологія, це технологія пермакультури, коли органічні відходи, я кажу за органічні відходи, там очистки, ще щось таке, те, що залишається після приготування їжі, або що залишилось взагалі. Ну, тут, звичайно, потрібна або земля, де це все буде компостуватись, або компостер. Є вже приклади компостерів, є звичайні там міські, як у Львові. Був гарний проєкт Компола, шкільний компостер, який, ну, я вважаю, що він заглох за відсутності якоїсь стратегії, методики. Що не було організації, яка б його системно напрацьовувала і змінювала на краще. Ми зверталися до майже всіх, які ми зараз майже у Львові говоримо, там в Львові до всіх там супермаркетів і так далі. І ми їм презентували: дивіться, такий проєкт. Ми від вас хочемо що? Ви нам даєте продукти і все. Ми їх не продаємо, ми забезпечуємо логістику, ми їх забираємо, ми їх видаємо. Плюс ми розробляємо одночасно таку систему, ми зараз це робоча назва Green Company, де ми будемо рекламувати чистий гарний піар для тих виробників або магазинів, які з нами співпрацюють, які нам дають цей продукт. Ми їх там будемо рекламувати, тобто, щоб вони були зацікавлені. Бо є досвід Мальтійської служби допомоги з Львова, це німецька організація Мальтійза, яка рік підпілля, можна сказати, вони це не оголошували, вони таким займалися рік. А чому рік? Бо після одного року супермаркети і ресторани сказали, ну це все гарно, але та, ми не бачимо сенсу далі з вами співпрацьовувати.